На Дніпропетровщині залізобетонна плита розчавила 12-річного хлопчика. Його на 17 років старший брат втратив ногу. Трагічний випадок стався на території недобудованого будинку в селищі Варварівка Юрівського району. За версією слідства, багатотонна конструкція впала на людей після спроби її демонтувати. Це підтвердив і третій учасник події, який дивом залишився живим і неушкодженим. Як виявилося, троє братів, розбираючи будинок, шукали металобрухт, за що і поплатилися. Дитина внаслідок падіння плити загинула, її тіло було рятувальниками дістано під цих завалів, і чоловік отримав тяжкі травми, у нього травматична ампутація кінцівки і був госпіталізований до реанімаційного відділення лікарні в місті Павлоград.